Ducks. Давно ми не проходили Dead Space 2. Закінчив я на Call of Duty, ну але треба вертатися і до того, що нам потрібно і цю гру пройти. Так. Тут я зберігся. Тепер треба згадувати, що я тут маю робити, бо я вже, якщо чесно. Ага. Я зрозумів, значить нам сюди треба. Як тобі це вдається? Держиш цю боль внутрі і нічого не відражається на твоєму лиці. Знову глюки в нас. Ніхто ніколи не знає, яку вину ти в собі носиш. Ніколи не знає, які чорні мислі тебе гложуть. У мене нема чорних думок, ти, паскуда. Так, що тут у нас? Включив я щось. Так, ну на цьому місці, наскільки я пам'ятаю, ми закінчили. І що тут чекає далі, можна тільки собі уявити. Завдання виконано. Яке завдання? Не зрозуміло. Так, все? То я, напевно, приїхав до вас. Давай виходимо звідси. Ох ти, йолки-палки. Поповнюйте запас повітря біля автоматів О2. А, блін. Элли, кажется, два зеркала повернуты не в ту сторону. Как он там? Он перестал лихорадочно дышать, но я не уверена, что долго протянет. Так и знала, что он лишь задержит меня. Если погибнет Строс, мы похороним и шанс уничтожить обелиск. Присматривай за ним и доберись до той панели. Так, давай сюда. Так, це куди взагалі? Десь сюди я маю йти. В принципі, у мене костюм прокачаний досить непогано. Ну, але треба робити все по шуріку. Що я взагалі? Куди я взагалі маю повернути? Я щось... Два дзеркала повернуті... Не так, а куди їх повернути? Фіг його знає, текст. Ну, тут я би... Вернувся назад. Так, без глюків давай. Так, є. Ну, давай йдемо ще раз туди. Я навіть не знаю, що тут. Що тут можна зробити? Певно, треба на це направити. Элли, одно готово. Как там у вас дела? Пытаемся открыть кожух.
Стросс, мне не помешает твоя помощь. Он убьет меня. Я слишком слаб. Ничто тебя не убьет, я обещаю. Просто подойди и помоги мне. Не пойму, кажется, дверь что-то закрывает. Господи, да их тут сотни, тысячи. Ой, какие монстры нападают. Элли, убирайся оттуда. Боже мой, они лезут сюда. Беги, тихо, ты что такое? Элли, Элли, ответь, Элли. Блядь. Вот такая смразота, по-моему. Такс. Д-пульт. Мене з від цього, від пульта збило. Коротше, і повітря в мене маловато, блін. А вон є станція. Є станція, зараз відхилюся. Сюди. Є. Такс. Ага, бачу. Бачу пульт управління. Можеш трошки швидше якось рухатися, друже. Трошки швидше. Тож я маю, напевно, на це направити, не? Що воно не відбувається? Не розумію. Щось я туплю чи що? Ну, давай попробуємо ще раз. Ні, ну це якась дивина, інакше я не скажу. Якщо так я відверну. Це я повністю відверну. А як мені? Тож явно воно хоче, щоб я сюди направив, ні? Ні, не сюди. Ну тут, напевно, треба буде не один раз здохнути, щоб зрозуміти, що до чого. Повітря вже нема. Весело, нічого не скажеш. Та тихо, не задихайся, блін. Чого ж ти не береш?
Дивіть, не бере все. Ж нажимаю, ви використаєте. Перезарядка. Коротше, ясно. Да. Бачу, буде геморой. Зона невідомості. Так, скоренько треба, куди мені? Ага, сюди. Погнали. Элли, кажется, два зеркала повернуты не в ту сторону. Как он там? Он перестал лихорадочно дышать, но я не уверена, что долго протянет. Так и знала, что он лишь задержит меня. Если погибнет Стросс, мы похороним и шанс уничтожить обелиск. Присматривай за ним и доберись до той панели. Так, Элли, одно готово. Как там у вас дела? Пытаемся открыть кожух. Стросс, мне не помешает твоя помощь. Он убьет меня. Я слишком слаб. Ничто тебя не убьет, я обещаю. Господи, просто решись. Подойди и помоги мне. Втыкнул такс. Не пойму, кажется, дверь что-то закрывает. Господи, да их тут сотни, тысячи. Они разбегаются. Элли, убирайся оттуда. Боже мой, они лезут сюда. Беги, Стросс, беги! Элли, Элли, ответь, Элли. Тихо-тихо, ми матюкаємося. Ах ти, йопти! Диви, випускай якийсь говно в мене. Ні, ще диви-диви. Ховай свою цю штучку. Так, ну блін, воно спеціально мені збило цей. Тепер мені треба десь кисень поповнити, а вон там бачу їх. Це стазіс. Стазіс мені треба. Давай сюди. Та рухайся ти, блін. Довго. Є. Так, ще раз відмічаю, куди мені. Сюди. Погнали. Геморойний тут це дзеркало, вообще просто. Та показує тут?
Так, це все круто, але мені треба... Елі! Елі, ви там цели? Только мы добрались до перехода, как вдруг ударил луч. Айзек, эти твари все еще лезут в транспортный терминал. Они уничтожают все на своем пути. Дерьмо, они нас отрежут. Беги к терминалу, встретимся там. Так, куда мне теперь? Треба разобраться. А ну-ка. Десь туди показує. Добрався, короче, пришел к цели, герой. Айзек, надо рвать когти к правительственному сектору, пока нас от него не отрезали. Тебе не успеть. Я успею, успею. Система выравнивания солнечного кластера достаточно. Яка нафиг аварийна відстиковка, алло. Давайте без приколів. А що, я рухаюсь взагалі кудись чи не рухаюсь? Таке враження, що... А, вон. Так, ох ти що. Тихо. Це що за космічне сміття? А ясно, треба було пролетіти через ту херню. Я так і думав, блін, хитрожопі козли задумали ту тему. Ну окей. Давай. Ой-ой-ой, чуть-чуть, блин. Тут що треба робити? Алло? Блін. Та йди ти нафіг просто. Ой, блядь. Хто придумує ці місії нахер? Чую, у мене тут добряче підгорить від того всього. Та за що? За що мені така місія? Так, погнали, 1352 раз проходити.
ты ёпты, ну чё? Космічні сміттями. Ой-ой-ой-ой, чуть не зачепив носом. Блять, тут вправо треба було після цієї херні, треба запам'ятати. Треба запам'ятати. Та як ти кінцем мене зачепив, бля? Як? Та я вже вилітати мав. На це жестяк. Майже ідеально. Ні, я розумію, тут ці самі штуки, тому подібне, але ж камні тут теж літають, тут якщо взяти реалізм, то тут як прилетить камінь в головушку, то тут, блін, вірна смерть. Ух, моцно. То було моцно. Нарешті я вже ходжу по нормальній землі. Так, патрончики давай. Так, з того в мене повно. Ще б якийсь тут сейв був, я би був дуже радий. Елі, ви где? Ми снаружи, скоріше! Ждіть. Це хат, це да. А в принципі нічого мені не треба. Давай засейвимося, бо тут просто жесть жестякова. Так, ми ззовні, погнали. Що ж там за жесть них відбувається? Ой-ой-ой. Я поняв, а мені... Біжим до фабрики! Елі, ти зумієш відкрити двері? Ти рехнувся? Я тут едва ноги внесла! Ми вороги! Так, а що мені робити? Так, з одну дитину завалив. Нафиг, блин. Айзек, я попробую открыть дверь Сиеси на твоем уровне.
Та хоч щось вже... Йопте! Дарова легенда. Здорово. Блядь, це що за хрень нам за щупальця, блядь? Говно. На тобі, блін, в кабінет. Здоровий громан. Тихо. Я нічого не чую, блін. Чортов замок. Питаюсь скарміть йому свої коди, но... Та йди ти... Пам'ятаєш мене? Пам'ятаю, Герман, тільки я не пам'ятаю, чи ми з тобою грали в PUBG чи що, але пам'ятаю я твій нікнейм. Я бачу, що ти щось вроді теж стрімиш. Та йди нафіг, собака! Да. Диви, воно ще повзе. Що ти за хеть така? У мене справа доступа! Диви! Закривайся же, паскуда! Може би ви порухалися двері відкривати, а то якби мені тут сраку рвуть, вон. Ми з тобою рік чи півтори назад в PUBG грали. Та, я вже трохи від PUBG так. Річі його граю, блядь. Айзек, смивайся! Смивайся, кут. Айзек, біги! Ти їх всіх не переб'єш! Куда бігти, блядь? Куда? Покажи мені, куди мені бігти нахер. Свалюємо звідси нахер. Мене літом якийсь русак зломав, то я вже в PUBG не граю. Нічого собі, а як то так зламав? Щось, може, ти там трейдився з ним, обмінювався? Цілий. Пізділь, Айзек. Просто... Ти ж спокійній. Не нормально. Знаю, мабуть, через Фейсбук. Ну, може бути, да. Бригади в 30 чоловік. Я глазом не встигла моргнути. Як всі вони превратились в монстрів. Убігаю, мені приходилось відстрілювати руки і ноги моїх друзів. Ні, я PUBG граю, але так. Уверена. Раз через раз, трохи PUBG. А в мене такий олдовий ак був 2019 року, скіни паси дуже обідно було. Ну да, це да. Та, звісно, було, що обідно. То, блін, в принципі, любий, а тим більше, якщо ти ще вкладав в нього гроші, то тим більше. Давай. В центральній часті фабрики є термінал. Скидую координати. Такс. Що в мене по патрикам? Щось не дуже в мене патронів. Такс, а є можливість засейвитись? Оп. А чо, я не можу її вирвати? Не можу. Такс, тут щось не зрозуміло. Ладно, рухаємося далі. Ну, то все одно тут, скільки би не було, то все одно це... О, глюки пішли. Айзек, давай без цих приколів глючених. Фу, відглючило. Так, тут щось є, кредити якісь, напевно. Ні, аудіозапись. Тут що? Кредити, добре. Так, давай подивимося в магазин. Ну в тебе скільки підписок? А чого в тебе доступу нема? Блять, десь в мене цей кейкап відвалився. Зараз, секунду. Треба знайти. Зараз, секунду. Я поняв. Ну та, тут в тіктоці свої приколи, там треба бути акуратним, там за любу херню дають бан. А я не знаю, куди пропало.
Ну, зараз попробую ще раз щось сам написати. Привіт. Щось або глюки якісь, або що, не розумію. Так, давай подивись, що я тут маю. Одна аптека. Ну, здалося. Прикольно, я ж наче нічого не писав. Не знаю, що це таке, може якийсь глюк просто буває. Так, модулі є. Класичний костюм карателя. Йопте. Силовий костюм. Ні-ні, в мене тут, в принципі, все є, я б... Ну, добре, бувай, равлик, я спати, до зустрічі. Давай. Давай, на добраніч, спокійної ночі. До зустрічі. Батарея різака, господи. Де є ці течки? Ну окей. Раз повний, то повний. Фіг з ним. Так, зберігаємося. Зберігаємося. Такс. Куди мені далі? Де я є? Так, я, по-моєму, звідтам прийшов, і мені треба сюди. О, оце добра річ. Так, я відхилився. Я відхилився, так, тут нічого нема. Що за звук? Що за звук, блядь? Хто тут? Я чую якась херь, вже там речить десь. Якась херь вже там речить. Я не люблю, коли тут речать. Ви подивіться. Що це за, блін? Та я тебе заб'ю руками, тварь. Ну йди сюди. На тобі, блін, я тебе, курва, забив. Заб'ю, тварюку, тебе руками. Лайно собаче. Тупо собаче. Лайну. 10 патронів, стоп. Так. Вот так от ліпше. Це хер так накаляє, просто капець. Ви дивись, скільки того говна тут є, просто, блін. Такс. А ну-ка, йди сюди. А чого з нього нічого не дає? Нічого не дає з того. Жердяє. Аудіозапис знайдемо. Так. Рухаємось далі.
ті крики не подобаються. Все тріщить по швам, Айзек, і через тріщини просачуваються воспоминання. І коли вони просачаться, я буду ждати. Ти що туди вилізла, придбацана? Та йди ти до дупи. Поняла? Маромойка. Так, а тут щось треба було включити, може відключити? Господи. Блять, тут можна просто відкласти. Личинок мить від тих скрімерів і того всього. Айзек, сюди! Дверь заблокована. Вона буде. Похоже, та вас, блять, вічно щось заблоковано. Ви вже замахали. Ні, просто. Видимо, вони взорвали панель, щоб твари не пролезли. Ви, блін, у вас свічно, блін, якийсь геморрой. Вибратися можна тільки через лінію переробки. Вона не розраховано на перебування там людей. Шаг 4. Ну я хоча б можу її виключити. Хорошо, давай. Як завжди. Як завжди я маю через якусь задницю йти. Шаги. Хочеш, щоб я слідував шагам? Візьми себе в руки, Строс. Я скоро буду. Так, зберігаємося. Так, ну ясно, тут зараз так. Кислота якась. Говно всяке. А там верстак є, ти подивися. Там є верстак, ну давай підійдемо. У мене, по-моєму, не так багато, цей аж один. Так, ну, фактично я нічого не вкачав. Але я тепер прокачав одну гілку. Зона невесомості. Кажется, я забрел в тупик. Впереди какая-то система, видимо, вентиляционная. Верно. При ручной остановке комплекса все клапаны закрываются. Тебе придется найти способ как-то открыть люк. Да. Тобі треба знайти спосіб, як відкрити люк. Ой, клас. Що тут скажеш?
Ви використовуєте кінезіс, щоб закріпити це. Я не спорю, але... Куди оце закріпити? Я щось не це... Тепер треба півгодини розбиратися, що тут до чого. Це корисна річ. Кредити, напевно, так з'їм. Клар, вот ты где. Вижу, твоя подруга выключила конвейер. Передай ей спасибо за то, что выдала твое местоположение. Я запустил цикл переработки, частью которого станешь и ты. Это конец, Кларк. Дейтман, так не должно быть. Должно. И так будет. Прощай, Кларк. Тебе ще тут не хватало, собака. Стазис, типа, це, я помню, щоб за... О, Боже, що за крики. Стоп, то я звідси прийшов, що воно мені? Так, це зрозуміло, а як мені... Взялися собаки. Так. Треба трохи роздуплитися.
Поняв. Зрозумів. Не знаю, чи я правильно роблю. Щось там речить вже. Ха-ха, ясно. Куди мені взагалі цей? Знову сюди і знову цю штучку треба. Космос. Як свідчить практика, краще тут всю пародію розвалити, тому що силовий вузол забрав. Це добре. Так, ви якийсь сейвик ще тут? Ху, ну слава Богу, я добрався до вас. Рада, що у тебе всі руки і ноги на місці. Ви в порядку? Типа того. Всього 4 шага. Но не благодаря этому шизику. 4. Шаг 4. Она будет ждать. Строс, ты как? Держишься? Ему становится хуже. Что такое шаг 4? Кто будет ждать? После винтов. После иглы. Она будет ждать. Он совсем плох. Надо двигаться дальше. Выше есть грузовой транспорт. Используя те же пути, что и пассажирский. Шаг 4. На нем доберемся до правительственного сектора. Но сначала надо вывести его из депо. Она смотрит. Сделай. Спрашивай. Оставайся тут и после попробуй винтов. Поднять после его на ноги. После иглы. Она будет ждать. Так, я би не проти тут підлутатися. Так, де ти є? Давай збережемося. Так, ну як завжди. Покидаємо це все лахміття. Мінус руки. Куда ти? Дивись, якими він мечами тут хотів мене валити.
куди ви зібралися, пси? Так, з мене, в принципі, тут усього багацько є. Дротики. Не треба мені дротики. Так, все. Годи ми були в місті, Айзек. Знову були ті глюки. Годи в моїй житті. Я була щаслива. У мене було все, о чому я мечтала. Як вона мене підкумарює. Ти не заставив мене усомніться в собі. Так, з кредити. Кредити це... Та тихо, що ти не... Закрито, значить нам не сюди. Це що ж за гомункули? Йопити твою, дивись, скільки їх повзе і повзе. Світляки. Так, візьму я ліпше цю снайперську гвинтівку. Якось мені більше по душі наразі. Бля, на це не треба було робити. О, іде, дивіться, дивіться, де іде. Це? Тихо, тихо. Ага, херушки. На тобі. Тут треба підхилитися, то щось мені взагалі херово стало. Так, десь би аптечки ще якісь знайти. Оп. Аптечку обов'язково. Лайно собаче. Так, відкрито, значить, сюди треба йти. І магазин є. А я щось можу в магазині купити? Так, один вузол є. Так, ще один вузол куплю, що по аптечці. Є, хорош. В принципі, все, мені тут більше нічого не треба. Та й... Вийдете звідси. Такс. Це що за павуки, блядь? Як же ж я ненавижу павуків? Бля, як не якісь курва таракани. Души тут падають, души. Хорош. Як не таракани, то якесь говно вічно пригне, скочить. Ліфт. Ой-ой-ёшечки-ёй, оце фігня. Ну і все. Руки відірвало. Бля, там ще відсейвуйте.
Та як? А, я, блін, в скло попав. Ясно. Тут треба акуратно, блін. Може навіть без цього. В рукопашку його завалити. Напевно, от в рукопашні треба. Хорош. Так, це добре. Вузол знайшов. Воїно собаче. Так. Забираємо, забираємо, забираємо. Так, ну тоді сюди. І чому я вирішила летіти на Ішимуру? Ты сказал, что я буду сожалеть, если упущу этот шанс. Сожалеть до конца жизни. Ты как будто хотел от меня избавиться. Ну, мене, як завжди, переслідують глюки. Нічого дивного. Що це ще за хер, блядь? Ага, я тебе читаю, блядь, як відкрити книжку. Так, де мій пістоль? Не, ну в кінці мусило плюнути говном своїм. Кредити забираємо. Та йди нахід, вийди. А, по щупальцю треба було лупнути, ну окей. Такс. Ага, можна було ще цією херньою, блін, їх розвалити, ладно. Мою последнюю запись, ты ведь не смог досмотреть ее до конца, правда? Правда, потому что твоя запись была говна. Ты видел, что произошло, но все равно полетел искать меня. Глубина, что ты снова будешь смерть. Багато, як ти кажуть, на себе береш, подруга. Що ти жирною тут пхаєшся? Чого ти пхаєшся? О, верстак. Та ти що? Верстак є. Так, я випадково включив вагонетку, хоча я не хотів її включати. Далі, я знайшов транспорт, але тут проблема з механізмом запуска. Нічого удивительного. Да, свяжусь там, як тільки починю його. Так, давай зайдемо сюди. До верстака. Верстака я собі тут трошки під цей. У мене аж три є.
Такс. Я собі апну костюмчик, щоб мати нормально так здоров'я. Так, і давай збережемося. І продовжимо вже наступного разу. Так. Я вважаю, сьогодні досить непогано пройшли. Ну, а далі буде тільки цікавіше. Тому всім дякую. До наступної серії.